Добрий день, малята! Запрошую вас на цікаве заняття. Доброго ранку, всіх я вітаю. Доброго ранку, щиро бажаю. Зичу, щоб день цей, що настає, подарував вам диво своє. Малята, яка пора року до нас прийшла? Так, весна. Весна пробудила від сну перші весняні квіти. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла. Дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький. Погляньте, яка гарна перша весняна квіточка. Це підсніжник. Якого він кольору? Білого. У підсніжника є стеблинка та листочки. Якого вони кольору? Зеленого. А ось ще весняна квітка, яка з'являється першою навесні. Це пролісок. Якого він кольору? Синього. Молодці. Малята, послухайте віршик. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні. Гріють лапенята на яснім осонні. Дітки, про яке дерево ви прослухали вірш? Про дерево вербу. Що виростає на вербі? Вербові котики. Які вони вербові котики? Пухнасті, м'якенькі, сірі. Чи подобаються вам вербові котики? Гадаю, що так. Їх хочеться погладити, як справжніх котиків. Весною розквітли вербові котики, підсніжники, проліски. А пробудило їх весняне, тепле сонечко. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають. Ой, сонечко, сонечко, засвіти, буду краще я рости. Ростіть здоровими, малята. До зустрічі!